Володя, не обижайтесь, но вы старый. В этом возрасте, а это было столько лет назад, в этом возрасте израильской армии вы точно не нужны. Тупость бывает трех видов. Непроходимая, беспросветная, ну и попытки Евросоюза обойтись без российского газа. Солдаты ВСУ, или точнее любой человек, у которого есть желто-синий шеврон, это наш собственный ХАМАС. Львовская область, Ивано-Франковская область, Хмельницкая область, Тернопольская область. Это же были города или земли, которые наполнены были иудейским народом. Небо-самолет, мы летим к девушке, которая для киевского режима враг государства. В этот четверг СБУ официально обвинила ее в госизмене. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Лайф. А це свіжий, понеділковий, гарячинький випуск російської антипропаганди, крінжатини, ну і, звісно, всіх темників і наративів, які вони нині обговорюють на своїх ток-шоу. Що нового вони сказали, і як, звісно, це не відповідає дійсності, як і завжди, протягом цього випуску ми обговоримо, але перш за все не забувайте лишити нам вподобайку для поширення всієї зібраної інформації і обов'язково підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Лайф, якщо ви раптом ще цього не зробили. Довкола головного російського пропагандиста Володимира Соловйова дедалі більше звужується коло. Чи навіть не коло, а котел. Ну тому, що він нібито уникає служби тут, в себе, в російській армії. Звісно, куди він, пропагандист, піде до російської армії. Але свого часу він багато наговорив з приводу того, що він обов'язково піде захищати Ізраїль. От буквально з гвинтівкою або з лопатою піде захищати цю державу. Тепер же пацан слово дав, пацан слово забрав. Соловйов не хоче і не збирається помирати за Ізраїль. Каже, що занадто старий для того, щоб воювати. Але подивіться, яка цікава гра. Наприклад, в Російській Федерації під нашу російсько-українську війну змінили законодавство, тож тепер, згідно із законом, на убій заганяють навіть тих, кому до 60 років. Я вже мовчу про високі чини, їхню мобілізацію продовжили до 70. Але Соловйов – мамина черешня не для окопної, а саме для тилової роботи. Звичайнісінький тиловий патюк. Я ніколи цього не скривав. У 2004 році, коли була напряженість така теж, я давал интервью к этой молодежной еврейской газете. Я сказал, что если бы в Израиле началась война, то как еврей я бы поехал туда защищать мой народ. Я вам больше скажу, мне 60 лет. Но если бы сейчас Россия не участвовала в СВО, то я бы отправился в Израиль. Я бы отправился в Израиль, потому что евреи со всего мира едут туда защищать свой народ после той ужасающей трагедии, которая произошла. Правда, тогда был посол Израиля, Аркадий, и он мне говорит: Володя, не обижайтесь, но вы старый. В этом возрасте, а это было столько лет назад, в этом возрасте израильской армии вы точно не нужны. Ну, по-перше, я теж завжди кажу, що мені 25, але щоб накидати собі вік, це щось нове. Все ж таки Соловйову 59. Ну, і будьмо відверті, якби хотів, то, звісно, би поїхав. Минулого тижня показували відео ізраїльського ветерана, якому 95 років. Він в автівці, в амуніції, зі зброєю. Звісно, він не піде на штурм сектору Гази. Але він сказав, що я мушу захищати свою державу. Ну, а Соловйов старий душею і тілом, звісно ж, для будь-якої війни. Ні, йому краще так, знаєте, теплесенька студія. Ну і в цілому, війну в Ізраїлі так обговорюють російські пропагандисти, що вже багато світових аналітиків і навіть ізраїльських експертів кажуть, що дружби між Ізраїлем і Російською Федерацією не буде. Хіба можна собі уявити, що війну порівнюють із кіно? Притом не кіно про війну, а, наприклад, з фільмом «Барбі» або «Опенгеймер». Це дві картини, які буквально нещодавно були у всіх світових кінотеатрах, окрім російських. Ні, там були все ж таки піратські копії. Але це історія про розвагу. Російські пропагандисти кажуть, що західний світ спочатку розважав спільноту за допомогою кіно, а тепер третя стрічка
Це оця війна в Ізраїлі. Ніхто, друзі, ніхто в світі про смерть дітей та цивільних більш цинічно, аніж російська наволоч, не каже. Для них смерті будь-яких людей, навіть своїх, це шоу, це кіно. Не использовал там ни своих певидрон, ничего практически. Хотя в первый день мы видели, что у них все это есть. Да. Но они же не закончились, они просто не использовали. Мы не видели птуров их, мы ничего не видели. У нас можно, меньше, конечно, минуты. То есть можно предположить, что у Хамаса ничего и нет, и он блефует. Но у меня есть ощущение, что впереди будет очень серьезная драка. И драка, в которой обе стороны окажутся в ситуации, как я уже сказал, за столом на всех. Понимаешь? Да, поставь, каждая сторона ставит все. Влад, спасибо тебе большое, что вышел к нам в эфир. Владислав Шурыгин, военный обозреватель, наш коллега, телеграм-канал «Рамзай». Перейдите, подпишитесь. Ждем, собственно, ждем, как все. Вот, еще раз повторю, с такой рекламной кампанией, то есть был «Оппенгеймер», был «Барби», а теперь, в общем, третье кино под названием «Операция в Газе». Вот, простите меня за такую рискованную метафору. Посмотрим, как кино будет выглядеть. Я, знаете, собі теж дозволю декілька порівнянь із Голлівудом. В моєму дитинстві були абсолютно культовими фільми «Нечто» і «Чужой». Кожен із них думав, що він набагато сильніший за слабку людину. Але кожного разу в кожній наступній частині все ж таки людина перемагала. А враховуючи, що росіян більш нема з ким порівняти, аніж з цими мерзотниками, то ми знаємо, чим все закінчиться. Ну а зараз, друзі, буде така аналогія, що ви пробачите за непарламентську лексику, але обочите штанці. Обіцяю, буде неймовірно, неочікувано, і ще раз ми з вами пересвідчимося, що наркотики – це зло. Одним словом, виявляється, що ми із вами Богом обраний народ, а земля наша обітована. Алілуя! Алілуя! Коротше кажучи, поляки нас вже ні, не збираються окуповувати, можна видихати, бо нас захоплять ізраїльтяни. Ага, вони вертаються, як виявляється, на ісконно єврейські землі. От тільки хай повертають обов'язково і прихоплять із собою той самий залізний купол. Проигрывая в этой войне, а в этом у меня сомнений нету, потому что союзники, которые сегодня поддерживают мусульман или исламский мир, достаточно сильные, совершат свое, наверное, историческое, сакральное действие, переселение. Куда? Туда, куда указывали цадики, праведники иудеев, приезжая 300-500 лет назад и умирая, оставляя могилы, как фарватер для своего народа, который должен переселиться, будет, на плодородные земли Западной Украины. Фактически там, где они всю жизнь и обитали, ведь еще 500 лет назад. Львовская область, Ивано-Франковская область, Хмельницкая область, Тернопольская область. Это же были города или земли, которые наполнены были иудейским народом. Да, потом политика Богдана Хмельницкого изменила, и там действительно происходили страшные события. Но, поверьте мне, насколько я погружен в историю, Израиль всегда рассматривал возможность поиска новой земли обетованной, которая и может служить Западной Украине. Вы знаете, я недавно сказал, по большому счету, когда приду к власти на Украине, я отдам и восстановлю историческую справедливость. Западные областя евреям, ну конечно, мудрый, как они называют себя, богоизбранный народ, пускай живет там, где когда-то они чувствовали защиту и были счастливы. Потому что для меня лучше пусть живут евреи, чем эти областя займут поляки. Я дико перепрошую, але враховуючи, що якщо західні області ми віддаємо євреям, які ніколи не говорили, що вони шукають собі нові землі, але Бог із ними.
центральна Україна, та від Донбасу до півдня, схід, все, все, все це забирають собі росіяни. То де саме? У сусідньому дворі на Троєщині Києва буде керувати, куди він саме повертається, не дуже ясно. Але насправді він же не одинокий. Якщо збирати анамнез оцих записок невіжених, то Києва лише один із авторів того, що безкінечно дарує нам гарний настрій. Непереливки буде не тільки з цього нам, а і Європі цього року. Запам'ятовуйте, друзі. Адже, як відомо, без Росії сонце не сходить. Вітер не дме, газ не горить. Не замерзли ці собаки сутулі, гейропа треклята минулого року, але подохне точно 100% вже цього. Принаймні так пророкує воєнний злочинець Путін і всі його кастровані чихуахуа. На неділі Путін озвучив прогноз погоди на ближайшую зиму. Ну, кому буде тепло, а кому не очень. На международном форуме «Российская энергетическая неделя» Владимир Путин объяснил, почему страны, которые отказались от российских энергоресурсов, просели в экономике. Это какое у нашего президента терпение, что он еще находит силы, чтобы это как-то объяснять? Учитывая запасы углеводородов в России, каждая неделя энергетическая. Если решили сократить, значит, закупки у нас, в каком-то регионе, но общий объем потребления все равно сохраняется. Значит, приходится покупать в другом месте. Без этого невозможно. Это надо быть тупым абсолютно, чтобы этого не понимать. Тупость бывает трех видов. Непроходимая, беспросветная, ну и попытки Евросоюза обойтись без российского газа. Да пусть уже зажигалок газ собирают. Путин, конечно, гениальный политик. С нефтяной иглы снял Россию, а ломка началась у Европы. Я б запропонувала ще раз непарламентський метод – це не використовувати запальнички, а використовувати дупи російської пропаганди, які буквально палають від того, що відбувається як в Україні, та в Європейському Союзі. Зараз хвилинка суперзанудної, але одномоментної статистики. Загальні запаси газу в Європейському Союзі досягли абсолютного максимуму. Іншими словами, це більше, аніж ще минулого року. Одним словом, за всю історію спостережень. На 98% вони отак себе забезпечили газом без Російської Федерації. Ну, а ті розповідають безкінечно, що ясно, що ти не купуєш в Росії, ти купуєш когось іншого. Боже, да ви буквально доктор економічних наук. Як вам це вдалося? Але найголовніше це те, що існував стереотип. Європа не здатна вижити без Російської Федерації. А виявляється, що здатна. Життя продовжується, все добре. Будуються нові стосунки і, звісно ж, нові партнерські контакти. Ну, а поки не вдалося заморозити Європу, щоб вона не прибігла назад до Російської Федерації, зараз воєнний злочинець Путін намагається підігравати всю ту саму ядерну ескалацію. Так хочу сказати, господи, да в цій темі вже дірки. Ми протерли. Я вже язика собі проговорила. Але, одним словом, там Путін використовує таке порівняння, мовляв, якщо і буде глобальна ядерна війна, то це вже буде не так, як СВО. Але, якщо американці аналізують наслідки і успіхи СВО, то, відповідно, так хочеться сказати. Господи, та не смішіть ви вже того діда Байдена. Він в своєму поважному віці від сміху і справді може крякнути. Что Соединенные Штаты готовятся к войне с Россией. Ну, мы все готовимся к войне, потому что следуем известному принципу древнему. Хочешь мира, готовься к войне. Но мы исходим из того, что мы хотим мира. Вот, а если они хотят воевать с Россией, то это же другая совсем война. Это не проведение специальной военной операции. Вы посмотрите на Ближнем Востоке. Там что, разве специальная военная операция? Вот разве можно сравнить? Ну, а если говорить про войну между великими ядерными державами, это другая история совсем. Я не думаю, что людям в здравом уме эта мысль должна или может прийти в голову. Но если она приходит, это заставляет нас только настораживаться. А тем более воевать сразу и с Россией, и с Китаем.
чушь, конечно. Не думаю, что это, все это по-серьезному. Так друг друга побавить, по-моему. То есть... Ви, напевно, скажете: слухайте, ми підписані на YouTube-канал Курбанова Лайф, ми підписані на Телеграм Курбанова. Ми пролистали всі новини за сьогодні, за вчора і за позавчора, але не бачили жодної новини. Невже американці комусь погрожують ядерним озброєнням? Невже Китай комусь погрожує ядерним озброєнням? І воєнний злочинець Путін, реагуючи на ці погрози, каже: ой, це буде таке вообще просто колапс. Звісно, ні. Американці ніколи нічого подібного не роблять. Вони ніколи нікому нічим не погрожують. Вони просто раз і роблять. Але воєнний злочинець Путін безкінечно підіймає цю тему. Та й ще раз, ми бачили все. Високоточні ракети, танки Т-90 «Прорив», ми бачили, як запускаються «Іскандери» і все інше. Я впевнена, що навіть ядерне озброєння, високоточне, більше дістанеться проблем Європі або десь якомусь океану, де ця боєголовка впаде. Бо ось так виглядає воєнно-промисловий комплекс та й воєнний потенціал Російської Федерації. Але себе вони вирішили цього тижня порівнювати із Ізраїлем, що вони нібито борються із терористами. Я дико перепрошую, але наскільки я пам'ятаю, Російська Федерація визнавала наші кордони згідно із міжнародним законодавством. Де Авдіївка, Бахмут, Маріуполь, Херсон, то все Україна. Тут немає терористів, та тут і військових до 22-го року ніколи не було в такій кількості. Але ж не в стані взяти Авдіївку або в стані взяти дещо інше, вони тепер її буквально знищують своїми бомбами. І порівнюється якраз із протистоянням Ізраїлю проти Хамасу. Которая засела в Авдіївці, зарівняють приблизно так же, я надіюсь, що зарівняють їх приблизно так же, трьохтонними бомбами, як Ізраїль зараз рівняє Газу. А у нас враги, такі ж, як Хамас для Ізраїля, это солдаты ВСУ, или точнее любой человек, у которого есть желто-синий шеврон. Это наш собственный Хамас. Єдине, що треба все ж таки врахувати, що чомусь партнери і у Ізраїля, і України однакові, як, до речі, і у Хамасу. Тому що як Палестину, так і цей терористичний рух Російська Федерація підтримує. З Хамасом міністр закордонних справ Лавров зустрічається, в зуби цілуються, гроші дають, але ой, подождіть, на самом ділі на українських фронтах все по-другому. Ну і якщо ми... За мірками генерала на Коксі і Ліківи. Богообраний народ чи земля не має значення. Бо ж євреї переселяються чи переселяться незабаром до нас, то має десь бути і обов'язково князь Темрявий. І ми його, друзі, знайшли. Люцифер – це, звісно ж, Путін, а от його молочний брат – князь Темрявий – це Лукашенка. Цей дід не такий багатий, як Путін, тому тримати цілу орду пропагандистів, які будуть тебе вихваляти, він просто не має коштів. І йому достатньо і одного лише Азарьонка, який без вазеліну та смазки лізе самопроголошеному фюреру у найм'якіші тканини так, наче він в цьому чемпіон світу. Сім'я, у которой есть батька, он на земле, а на небе Пресвятая Богородица. Достойно есть, яко воистину блажи тетя, отступят орды сатанинские. Воссияет моя родина, я верую в это, а значит, стоять Полоцку и Минску во славу князя Александра. За що? Я просто хочу зрозуміти, за що. За що ми всі це, друзі, слухаємо? За що ми всі це бачимо? Як? Що відбувається? Радіація. Пам'ятаєте, як я говорила? А, Чорнобиль, нічого страшного. А хвилька-та, та хмарка-та туди пішла? Ось, власне, над ким треба зараз експерименти ставити? Над ким треба дивитися? Що наробила та радіація? Бідний Азарьонок. Але насправді дещо ця хвилька торкнулася і українців. Вон, хоча б і Ліківо згадати. Є, на жаль, в нас ще зрадники. Взагалі це, знаєте, як
ціла армія, чорт забирай, про яких ми говорили ще задовго до того, як це стало мейнстрімом. Про медведчуківські канали, про муравські канали, про ОПЗЖшників. Всі, хто сьогодні мають справу від Служби безпеки України. Всі, хто сьогодні має статтю Держзради, ми про них, про всіх говорили, але владі було зручно їх не помічати. Хтось ходив до них у гості, десь вони були присутні на президентських прес-конференціях, а тепер вони на малих і великих російських телеканалах один штовхає гіршу теорію змови і антиукраїнської пропаганди. На цей раз якраз черга дійшла до улюбленої ораторки медведчуківських каналів Діани Панченко. Вона давним-давно, судячи з усього, пожиттєво оселилася в Російській Федерації. І нарешті вона досягла такого піку своєї кар'єри, такого злету і такого рівня, що вона тепер фігурантка цілого НТВ-шного кіно. Ні, друзі, ми ще його не подивилися, він готується, але тізер ми все ж таки вам покажемо. Я точно знаю, что у него есть российское гражданство. На Зеленского очень много компромата. Небо, самолет. Мы летим к девушке, которая для киевского режима враг государства. В этот четверг СБУ официально обвинила ее в госизмене. Це просто ворог номер один. Я впевнена, що американці, які зациклені на тому, щоб розважати суспільство, Барбі Оппенгеймер, як ми вже почули, війна в Ізраїлі, ось три фільми, ну а тепер буде якийсь сіквел, приквел. Фіг знає що про Діану Панченко, як про топ нашого антагоніста. Величезний виклик, вона одна проти багатомільйонної країни, звісно, подавленої київським режимом. Хоча тут, сидячи ще на початку повномасштабного вторгнення, за доброю звичкою вона так лизала і вилизувала Збройні Сили України, нашу владу, президента. Господи, ніхто навіть і не знав, що термін «язик без кісток» має саме таке значення. Але тепер, не маючи жодного кар'єрного продовження тут на території України, вона поїхала туди, де люди без принципів отримують вдвічі більше. Ну і поки одні заробляють пропагандою проти України, інші заробляють тим, що виготовляють дрони. Вже все. Хліб перестав бути важливим, нагодувати глибини населення Російської Федерації – це не так важливо. А от назбирати хижих птахів, яких будуть запускати в бік України – це пріоритет номер один. Не знаю, чи будете ви здивовані, але такий собі тамбовський хлібокомбінат тепер випікає не ватрушки чи якісь здобні булочки, а в буквальному сенсі робить дрони. Лера чотирьох орденів мужества услышали і к производству дронів немедленно приступил Тамбовский хлебокомбинат. Еще в советские времена практически все заводы имели двойное назначение. Вчера делали макароны, а сегодня уже патроны. Вот так и здесь. Хотите батоны, а хотите дроны. Представляете, они еще пахнут свежим хлебом. Мы испекаем 60 видов продукции хлеба. Ежесуточно выходит у нас с конвейера порядка 30 тонн, ну и в то же время успеваем делать и дроны для наших парней, которые находятся в зоне СВО. Дроны делают слесари контрольно-измерительных приборов и автоматики, так сказать, без отрыва от производства хлебобулочных изделий. Испытательный стенд для дронов разработали и сделали тоже силами местных инженеров. Тут головне, знаєте, щоб якась пенсіонерка зуби собі об ваші лобсті не зламала. А з іншого боку, нам ще і ще привідкривається завіса того, а що то ми з військово-промисловим комплексом Російської Федерації. Ну, пам'ятаєте, як нам говорили, Росія настільки велика, десь на далекому сході можуть бути заховані будь-які заводи із виробництва патронів, дронів і іншої лабутні для війни. А тепер ми бачимо і розуміємо, що ні. Здається, вільні руки, принаймні ті, які ще є, бо якщо ти був вже частиною СВО, ймовірніше за все, в тебе не дві руки. Тим не менше, ці зайві руки шукають навіть там, де випікають
хліб. Ось і все, що треба знати про потенціал Російської Федерації. Не забувайте, друзі, лишати нашому випуску свій лайк для поширення інформації. Обов'язково підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Лайф. І, звісно, коментуйте все почуте і побачене, виділяючи найулюбленіші свої фрагменти. Дякую за те, що ви були разом із нами. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі. We'll be right back.